Путін вийшов зі своїм величезним, довжелезним зверненням до федеральних зборів. В принципі, він це робить щороку, тому нічого особливого і нового він там не сказав. Але знаєте, що він зробив? Він зізнався у своїх злочинах. І він підтвердив використання ракети «Циркон» проти українців у бою, ну, саме на нашій території. Він сказав, що вже застосовувався ударний ракетний гіперзвуковий комплекс морського базування «Циркон», про який у посланні ще 18-го року вони навіть не згадували. Але, каже, тепер цей комплекс строю, ну і ми використовуємо його по Україні. Ну і також Путін сказав, що на бойовому чергуванні стоять гіперзвукові комплекси міжконтинентальної дальності «Авангард», завершується випробування крилатої ракети необмеженої дальності «Буревісник». А раніше, я нагадаю, експерти у Києві заявляли, що росіяни справді використали проти України ракету «Циркон» у ході атаки 7 лютого. І за оцінкою британської розвідки, вона може стати серйозною проблемою для української ППО через її швидкість та маневреність. Ну і я пропоную послухати це зізнання. Гіперзвуковий авіаційний комплекс «Кінжал» не тільки поставлений на вооруження, але й з високою ефективністю використовується для пораження особо важливих цілей в ході спеціальної воєнної операції. Також в бою вже примінявся і ударний гіперзвуковий комплекс морського базування «Циркон», о котором в посланні 18-го года даже и речи не шло. Но и эта система уже в строю. На боевом дежурстве стоят гиперзвуковые блоки межконтинентальной дальности «Авангард» и лазерные комплексы «Пересвет». Завершаются испытания крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» и беспилотного подводного аппарата «Посейдон». Бачите, заснули в кінці його якісь там посіпаки, тому що, ну, кому цікаво слухати про ці погрози? Ну, можливо, якимось там росіянам і цікаво, бо навіть для цього дійства використали російські кінотеатри, там мали транслювати виступ Путіна. Не знаю, хто брав зі собою попкорн, хто взагалі його дивився, але виступав він там майже 3 години, наговорив купу всього, але ось основне, ми вам показали зізнання про «Циркон», але й каже, що всі стратегічні ядерні сили у повній готовності. І от саме через ці погрози деякі західні лідери стримують себе в допомозі України. Тому що, ну, мені цікаво, як це так? Їм погрожувати можна і застосовувати далекобійні ракети, а нам ні. Ну, тому що Шольц, до прикладу, каже, що не хоче війни з Росією, не хоче там ескалації, тому подібне. І тому він не готовий нам дати ракети «Тауруси». А «Тауруси» нам би дуже допомогли в цій війні. І тут варто Шольцу ще раз пояснити, що це ми відбиваємо російську атаку. Це не країни НАТО, про які там постійно говорить Путін, і що ці ракети нам потрібні. Тому що їхнє застосування може вивести з ладу тилові російські бази, логістику на тимчасово окупованих територіях. І як бачимо, що значна частина депутатів Бундестагу як від влади, так і від опозиції підтримують надання Україні «Таурус», але ж все рівно рішення за федеральним канцлером Шольцем, і він боїться ось цих погроз Путіна, які щоразу при можливості звучать. І тому він не надає нам поки що цих ракет. Але ж окупанти, насправді, вже, знаєте, стривожились, і вони дійсно підтвердили, що якщо нам Німеччина передасть ці ракети, то їм буде дуже погано. Це серйозне оружие з дальністю пораження до 500 кілометрів, і саме головне, воно буде примінятися, в тому числі, для попиток атак проти ключових об'єктів російської транспортної железнодорожной и промышленной инфраструктуры, что серьезным образом требует уже сейчас анализа этой ситуации. Я, опять же, не рекомендую это дело политического руководства, но мы до сих пор, скажем, ну, вели себя по-джентльменски, когда те или иные высокопоставленные западные военные делегации приезжали в Киев, в другие украинские города, и как бы чувствовали себя достаточно вольготно. Ну, наверное, есть при наличии политической воли у Российской Федерации силы и средства сделать так, чтобы они больше себя так не чувствовали, как минимум.